До Конгресу США внесли законопроект про держфінансування на 2023 рік, який, зокрема, передбачає виділення майже 45 мільярдів доларів допомоги Україні та союзникам по НАТО. Зокрема, він дозволяє президенту Джо Байдену передавати Україні військове обладнання на суму до 14,5 мільярдів доларів. 9 мільярдів доларів планується розподілити на навчання, екіпірування, озброєння та допомогу в логістиці та розвідці українським військовим. Ще 13 мільярдів заплановано для економічної та бюджетної підтримки української влади. Майже 2,5 мільярди доларів на розселення, підтримку та уроки англійської для українських біженців. І 12 мільярдів доларів, згідно законопроекту, витратять на поповнення американських запасів обладнання замість переданого Україні. Також 7 мільярдів на операції Європейського команду та допомогу в розвідувальних операціях. Лідери Сенату та Палати представників мають на меті прийняти законопроект і надіслати його президенту Джо Байдену до кінця тижня.